Вашій увазі представляємо покерний набір Success від Enframa. Характеристики: матеріал позолота та дамаська сталь. Розмір таблички 7 см 6 мм на 4 см 1 мм. Розмір коробки 17,5 см на 11 см. Купуйте в онлайн-магазині елітних подарунків Фама. Це чудовий набір для веселих вечорів із друзями. Фішки, кубики та карти – все необхідне для азартної гри в покер, складене в розкішний шкіряний футляр. А позолочений малюнок на кришці скриньки нагадує про іспанську батьківщину бренду.